Розділ дев'ятий Сумним та непривітним став Христі веселий кут після того часу. Здається, у йому ніщо не перемінилось. Людське нещастя, знявшись огненним вихором, знесло одно тільки Кравченкове дворище на слободі. Та й то помічу колісниковою він уже місце розчистив, повітку нап'яв, сохи на хату вкопує. А в панському дворі як було, так і зосталося. Він, як та квітка, знявши високо свою голову, стоїть на горі, красується на всю околицю. У ногах у його слобода розтягнулася, поза ним ліс буяє, і сонце встає, світить і лягає, як і вставало, світило, і лягало. Гореве повітря, чисте, прозоре, пахуче, все те, як і спершу було, зосталося. Тільки не таким воно здається Христі. Дворище чисте й красне, здається їй хижим та лютим, наче шуліпка знеслася угору і звідти стереже свою здобич. Сонце таким іскристим, пекучим, мо воно тим тільки досадити хоче. Прозоре повітря віддає горілим з садок і ліс німими свідками людського лиха, котрі глухо шумлять. Таємно похитуючи своїми кучерявими головами. Щебетливі пташки і ті їй надокучили. З німою тугою стріває вона ясний ранок, з тугою ховається від прикрого, орищеного погляду цілий довгий день, з тугою проводить сонце до спокою і з тугою лягає спати. Нічна темнота криє її самотні сльози, з котрими вона у день боїться показатися перед людьми. Люди, звичаї їх, своє життя навіть спротивіло їй, все те таке обридне та непривітне, все те немає ніякої радості у її серці, ніякої втіхи. Навпаки, все те буде якийсь таємний страх, котрого вона ніяк не позбуде, з котрим нігде не сховається. І хоч би одна душа, перед котрою вона розкрила своє серце котра злила хоч одну сльозину на її болючу виразку. Якби та сльоза здалась їй і теплою, і цілющою, ні, немає. Одинока, як билина в полі, як сиротливе стебло, одно одним степу серед снігу, так і вона серед людей. Частіше й частіше стала вона повертатися до свого пройшлого. До свого життя ще в селі, ще до служби в городі, яке воно було, здається, їй тепер привітне та утішне. Ті невеличкі невзгоди, той холод і голод, ті недостачі тяжкі, не клопотали й трохи її голови. Як квітка у садочку, розцвітала вона під любим поглядом старої неньки. і світи, і люди здавалися такими гарними. На думці одні веселощі, ох, коли б можна все те назад повернути, коли б можна цілу вервочку незгод, страждань одним махом руки вирвати з її життя, з якою похотою вона рвонула. Ніт, не такий писар писав, не таким огненним пером уписав він те на її серці, щоб його можна було вирвати. І тепер до віку прийдеться носити з тим лихом, до суду не скидати тяжкої ваги його своєї шиї віятись, повія, повія, більше нічого. Та назва те слово, як холодним вітром, обдавало її всю. Морозом кувало і серце й розум, вона вся каменіла від його, а все носилася з ним, як з чимсь разом, і дорогим, і гірким. Ніяк його не забуде. Всюди воно перед нею і з нею, мов почуття якогось лиха, мов ознака кари, котру наложила на неї гірка доля. Хоч би утекти відсюди, куди-небудь, хоч світ за очі, аби утекти. Може, там, між іншими людьми, вона оханеться, спочине, може, їх стосунки не будуть становитись так гостро й боляче між нею і ними, як тут воно стоїть. Хоч би літо скоріше минало, наставала осінь, вона поїхала в губернію і вже тоді ніколи б не верталась сюди. Ніяким калачем ніхто її не замане. А час іде, як безногий чоловік плазає, тихо помалу. Один день за вік, здається, а до осені ще скільки то тих днів зосталося: довгих придовгих гарячих та пекучих, ще й косовиця не наступила, а там жнива, та ще цілий вік зоскніти можна за той довгий час. І Христя справді скніла. Веселе молоде личко поблідло, на білому, як мармур чолі, пройшла непримітна смужка і вподовж його переписала. В чорних, огненних очах потухли іскорки гарячі, зосталася одна непрозора темнота. Під очима мішки сині, що наплакує Христя кожної ночі. Що це з тобою сталося таке? допитується колісник, заглядаючи у її похмуре личко. Сумно мені тут, отказує упавшим голосом Христя, хоч би скоріше відсюди. Куди, куди у город, на край світу, у пекло тільки не тут. Чудна, жила в городі, тобі було сумно, бажала в село, стала у селі, тебе знову у город тягне. Чудна ти нігде місця не нагрієш. Не нагрію з того часу, як прохолодили його добрі люди. Вимовила Христя і заплакала. От ти сльози, ненавиджу я сі дурні сльози, скрикнув колісник і втік від неї. Чого їй не достає? думав він, бродячи одинокий по садку. Як сир у маслі купається, а ще й плаче. Напусти дурощі на себе і носиться з ними, як циган з писаною торбою. А Христя в світлиці собі думає. Ніхто тебе не пойме, не хоче поняти одинока, одинока повія. З того разу вона дала собі слово одмовчуватися від колісника. Все рівно, кажи, правду не повірять. Скажуть, дурощі напустила, покажи сльози, ті сльози ще більше роздратують його. Краще одмовчуватись. І вона одмовчувалась. Чи питає він, чого сумно, вона зверне або на голову, або на нездоров'я. Чи лащиться до неї вона і те ласкання приймає без того запалу, з яким колись приймала, так, наче дерев'яна або скаманіла? Ти риба, зовсім риба, холодна, як риба, скрикне він, горнучись до неї. А вона дивиться на його своїми чорними очима, начебто не до неї річ, мов вона не розуміє, що він плеще. Хоч поцілуй мене, нестямно здавлюючи, шепче він, вона приткнеться до його своїми устами, смокне холодним поцілунком, мов до заліза або до дерева приложиться, і знову сяде спокійна та тиха. Старий я тобі, старий, скаржиться він на її непривітність. Молодшого б тобі треба. О, я знаю вашу жіночу натуру, вашу жагу ненаситну. Вона й ті докори мовчанням обійде. Хіба не все рівно тепер їй, чи будуть докори, чи ні? Коли в душі холод і морок, то й докори туди не доходять, коли на серці тума непроглядна. То й вони її не зворушать. До того він своїми ласками їй остогид. Спершу, бувало, крився від Оришки та Кирила, а той і приїх. Вона проходить, а він не про мене ущипнути або полоскотати. Та бач, що вона за панночка, підчула вона, якраз каже Оришка Кирилові. Я думала, добре що. Аж воно тьфу! Не наше засіялось, не наше воно й буде, понуро отказав Кирило. Знаю, що не наше діло, та як воно дивиться збоку, коли він до неї з усім серцем, як у вічі не вскоче, а вона ще й свою мармузу набік одвертає. Я б її ні одного часу у дворі не держала. Якби ж свині роги. Горишка тільки очима світнула. Ти спершу глянь на його, глянь і на неї, помовчавши, сказав Кирило. Ти думаєш, воно і її, мадяно, того пригортати. Та за мою хліб, сіль така дяка. скрикнула Оришка. Бачили очі, що купували, отказав покійно Кирило і вийшов з хати, щоб не розводити бучі. Спершу Христя близько прийняла б ту розмову до серця. І, певно, Оришці не здобрувати б за своє плювання, а тепер. Бачили ви, як хто вдруге пугою по воді? Ляск роздасться, хвиля розійдеться, а через годину все уляжеться. І сліду ніякісінького, так і Христя. Коли сплюнула Оришка, у Христі уся кров хвилею прилинула до серця, вдарила у поблідле личко. Вся вона так і затіпалась, та зразу й охолола. Хіба справді не така вона? Хіба справді не варт на неї плювати? Подумала і тільки голова низько-низько схилилася, мов вона підставляла їй, кажучи, плюйте, ти хоч би пішла, проходилася, то сидиш крячкою у хаті, аж зажовкла, раз увечері сказав їй колісник, ходячи по світлиці і дивлячись на її похилу постать. Учора я ходив генера аж за ліс, славно так. Попід лісом ідеш, недушно, пташки співають. Небудь проклятого народу зовсім би було добре, а то і в своєму добрі не маєш через його покою. Ти тільки подумай двадцять голів скоту випустили у молодняк, а? Зовсім вичистили. А дубки піднялися такі рівні та важні по мого росту. Став казати так, куди. І слухати не хотять. Ще один і вилаяв я не знаю, куди той лісничий дивиться, треться там, коло хати серед лісу, байдуже йому, що робиться по околицях. Викликав його. Що то питаю, а він тільки голову чуха. То каже слобожани, і розказує, чиї хлопці, кого воли. І от тепер треба до мирового, завтра поїду. Уже сидять вони мені в печінках з отим спашем. Уже людці, уже й сусіди, скаржився колісник, ходячи по хаті і покручуючи головою. А ти ще прохала, щоб їм городи вернути. Кому? Скотину, звіра приручити можна, а їх. Ну, та вже побачимо, чий батько старший. Ви до мене добрі, та й я собі не ворог, побачимо. Та то наші, що ти, а ти все-таки не сиди, кажу в хаті. Он я завтра поїду, а ти візьми. Та й піди. Проходися, позирнеш над лісничим. Будь хазяйкою, ти ж у мене хазяйчка Погана, правда, хазяйка. Зажовкла, замліла, і він, підійшовши до неї, здавив злегенька за носа. Правду ж, погана? допитувався він, падаючи коло неї. Ну, не буду, не буду, тільки не плач, додав він, запримітивши на її очах сльози. От і походи, не вражай хоч ти мого серця, ти ж мені найближча, найдорожча. Всі ті клопоти не варт одного погляду, розвеселися ж. А то, як я тебе таку в губернію повезу, а? От, життя, життя. І чого я на 20 літ не молодший, зітхнувши, сказав він і пішов у свою кімнату. А вона, зронивши сльози, Ще довго сиділа, уставивши в землю свої очі. Потім устала, безнадійно махнула рукою, розділася і, дмухнувши на світло, лягла спати. На другий день, коли виїхав колісник, Христі стало ще сумніше. Їй здавалося, коли він поїде, то їй світ підніметься. Вона не бачитиме його докучливого ласкання, не чутиме старого, пестливого голосу. Хоч це не буде нагадувати їй про її гірку долю, а як поїхав, як скрилася з очей його повозка, як зосталася вона самотньою у хаті, несподівана і нестямна туга обгорнула її душу. Він учора казав ти ж мені найближча, найдорожча, а сьогодні так клопотався, щоб їй не було без його сумно. Чи турбувався б він, коли б вона не була дорога для його? Чого ж її серце не приймало близького того клопотання? Хіба їй є, хто ближче від його? Нікого ж нема? Поговорити ні з ким. Спершу баба Оришка частіше забігала поготорити, тепер і вона сторониться від неї, оббігає. Що ж вона, чума, пошесть, лиха, що всі її цураються, всі обходять? Ох, не сила ж моя далі так бути! Таке переживати, беручись за голову, думала вона, і, згадавши про вчорашній наказ гуляти, схопила платок, нап'ялася і пішла, не сказавши нікому ні слова. День був ясний, гарячий, небо аж жовте відпало, сонце, як скажене іскристе, пекуче, була рання обідня пора. У садку, куди повернула вона, було парко. Темнолисті вишні, гілясті груші, рожаїсті яблуні не змогли прикрити землі від ясного сонячного проміння. Непримітними іскорками пробивалося воно крізь листву поміж сплетеним гіллям і опускалося на траву гарячим іскристим дощем. Мов вогнем пекли, парили вони чорною землею, і з під зеленого руна трави уставала непримітна пара. І розливалася в гарячому повітрі. Наче у піч скочила Христя, так у садку було душно і мляво. В долині між садком і лісом стояв сірий туман. Там, певно, холодніше, подумала і попростувала. Чим нижче спускалась вона, тим було вогкіше і холодніше. Родюче дерево стрівалося то там, то там. Більше росли молоді лісові дички, далі на низу, мов хто нарошне, засіяв щіткою, піднімалися гору білі осички. Юдине дерево, на йому Іуда повісився, пригадалося Христі, дивлячись на його круглі листочки, що і без вітру все знай трусилися і наче перешиптувалися самі між собою. Поміж осичками земля густо укрита молодою та тонкою травою, мов хто зелений килим розіслав, порозкидавши по йому цілим оберемком кущі пахучих квіток, жовтої, мов зорі кульбаби, червоних трав'яночок. Поміж ними знімаються цівки гонких осичок, покриті зверху густою кроною. Крізь неї спускаються на траву непримітними пасмами іскристі сонячні стяги і пронизують сизо блакитно прозоре повітря золотими нитками. Христя стала, замилувавшись на той живий килим живих квіток. Спершу їй захотілося лягти покачатися на м'якій, мов шовку траві під сизо прозорою тінню. Потім вона перемінила бажання. Почала зривати квітки і, спустивши платок на плечі, квітчала ними свою круглу головоньку. До зблідлого личка, чорного волосу й темних очей, так її личили запашні фіалочки, закрашені червоними трав'яночками, зриваючи квітку по квітці, вона спускалася все нижче та нижче, поки не дійшла до самого дна долини. Посеред неї у два рядки стояли гіллясті верби, розділяючи ліс від садка. Вони були такі кучеряві та розкішні, віти їх похилилися аж на саму землю, а верхів'я ген дралося угору, заглядало у синє небо. Під ними було вогко аж мокро, гонка Чорнобиль, широколисті лопухи та дрібнолиста бугилова кругом обступили їх. Попід тією рослиною часто попадалися, плигали жаби, ознака, що близько вода. Ось і вона, бігучий та чистий, як сльоза, струмочок викочується з під гори і простує по долині поміж високою травою, схожою на очерет. Христя пішла до течії довідатись, куди то плине ця непримітна річечка. Ось вона, повертаючись, як гадюка, то сюди, то туди дійшла до невеличкої ямки на краю самого лісу. Столітні високі дуби обступили її, прикриваючи від очей палючого сонця. Далі уперед тонуть у золотій хвилі сонячного світу луки, поля. Позаду, на один бік гори, садок розіслався, по другий ліс буяє. Христі заманилося пити, і вона оскочила між дуби до ковбаньки. Круто, мов скрипочка граючи, стікав струмочок у неї, і тільки підставити руку вода, як кришталь, чиста, зразу набіжить повну жбеню. Христя глянула на руки, позеленілі квітками, і прихилилася спершу помити їх у ковбанці. На гладенькому лоні темної, аж чорної води здалося, їй щось сколихнулося, наче упала якась тінь непримітна. Тільки що пригнулася вона, як з непроглядного дна блиснула на неї пара чорних очей і заколихалось чиєсь молоде та свіже обличчя. Спершу струснулася Христя, наче злякалася, а потім знову зиркнула. У ковбанці, кругом оторочені зеленою травою, мов у дзеркалі з зеленою оздобою, знову показалося молоде личко, чорні коси, заквітчені фіалками та трав'янками, як віночок, облягали біле, наче з мармуру чоло. Ніс прямий, на кінці трохи вгору піднявся, щічки повні злегка рожеві, уста пухлі та червоні, трохи розкриті, і з їх невеличкої щілини виглядають дрібні білі зубочки. То все ж я, я, скрикнула Христя і усміхнулась сама до себе. Личко, що в воді, собі усміхнулося. Та яка ж то привітна та втішна ухмилка? Зубенята ще більше блиснули, а очі заграли, мов зорі. У їх непрозорій темноті зажевріли іскорки невеличкі. Христя замилувалась сама на себе. Вона вперше підгляділа свою красу пишну, уперше з серцем почула свою вроду незвичайну. Досі скільки раз їй приходилося заглядати у дзеркало, і вона того нічого не примічала, а тепер щось любе. Невимовно любе та втішне обізвалось у її серці. Недаром же вони так гоняться за мною, і старий одутлий колісник задивляється на неї. Подумала вона, удивляючись все прикріше та прикріше у те обличчя, що стиха тремтіло на чорному лоні води. Що ж мені з цього, другим утіха, забавка мені? Неясна хвиля туги прилила у душу, болісно ущипнувши за серце. Потухли іскорки в очах, пропала ухмилка весела, замість неї непримітна тінь нерадісної думки обняла все обличчя. Сумно визирало воно з води на неї своїми темними очима. Христя важко, глибоко зітхнула, опускаючи воду свої білі руки. Та й вода що холодна та чиста, аж пече, аж ріже, наче шматок криги. От тільки диво, рук не вимиває. Як не тре, як не хлюпоще вона їх, а жовто-зелені плями на пальцях, мов хто повипікав, не сходять. Підніме Христя руки, подивиться, і починає терти тре тре, аж краска виступає, а плями не сходять. Та хай їм. І мокрі та червоні вона підвела під струмочок, Мову кухлик з рожевого каменю пада вода в її жмені. От-от набіжать повні. Уже й набігли. Христя мерщій привела руки до вуст і червоно гарячі устромило прозору воду, наче цілющий трунок полився у її всередину. Ох, як же то вода смачна та живуча! Щову підставила Христя свої руки, знову п'є, п'є і не нап'ється, холод так лоскочує її, живить, забуту радість діймає. Що ж, коли помитися? І, взявши у жменю, плеснула їй у лице. Далі другу, третю, холодна вода щіпає за збліді щоки, викликає краску, мов край неба ранком. Вони червоніють, тоді як з-під мокрих довгих вій іскрять чорним вогнем її темні очі. Ой, гарно, як гарно тільки ухає Христя, плещучи воду в розшарне личко. Бризки стрибають угору, сягають на голову, осідають росою на косах. Ось холодний струмок помчався до голови і потоками розлився поза шиєю. Морозом обдало усю, годі змерзла, цокаючи зубами, сказала вона, і стрибнула мерщі на сонце. Гаряча хвиля його обдала її, граючи цвітними огнями у невеличких краплях, що понавивали на чорні коси, тоді, як холод, наче мурав'я, бігає по всьому тілу, проймає її тришками. Кожна жилочка бринить, кожна кісточка, мов ниє, разом їй холодно й тепло, і непривітно і втішно. На саму спеку вона виставляє свої посинілі руки, мокре личко, гріє і суше. Гарно так їй на сьому пекучому сонці, як розпалена куля, котиться вона по безкрайому небі, а золотий світ так і лє. Так і сприскує на всі боки огняними стрілами. А що як побігти? І в одну мить Христя, мов що вкусило, бо злякало її, знялася з місця і помчалася попід лісом. Гарячий вітер ходе кругом неї, обвіває, платок за спиною ободом знявся і, надувши, слопоче. Боже, як гарно! Серце стиха топоче, зітхання сперлося в грудях, і її, наче що підхопило на крила і несе, знай несе по зеленій долині. Вона й незчулася, як вибігла на кінець лісу. Перед нею безкрає поле злегка піднімається вгору, тонучи ген ген у жовто прозорій блакиті неба. А ліс круто повернув на ліву руч. А то що бавоніє таке на тому зеленому морі Золотого Марева? Наче журавлі йдуть собі, похитуючись тихо по підгорою. за ними щось ясне та блискуче, то стихне. Чи не косарі, бува, подумала Христя. Он під тією деревиною. Що, мов копиця зеленіє серед поля, здіймається димок сизий, косарі, косарі, то й галушки або кашу варять, і прямо на їх попростувала. Вона йшла лугом, зеленою високою травою, їй любо було йти так, по тому пилихатому килимі. Трава чіпляється за ноги, перечіпає, вона ще й досі змерзла. Чому ж не нагрітися? Нарошне запускава на ногу в густішу траву, і, наче косою пополам розбиває. Злякані коники роєм знімаються з під трави і стрибають на всі боки, сюрчать, галасують, мов дають звістку переднім товаришкам, щоб береглися. Між ними метелики, мов лепестки розкішних квіток, носяться, грають, десь недалеко ударив перепел. Ховав, ховав, роздалося між травою і стихло. Гарячий степовий вітрець подихнув і обдав польовими пахощами зігрітою травою, чебрецем, материнкою. Що за розкіш, що за приволя серед степу. Стихають болі пекучі, німіє туга самотня, тиха радість голубить душу думки не думки, якісь легкі почуття забавляють серце, Не чутно голосу людського, непримітне клопоту гіркого, а життя так і гра кругом тебе так і б'є у свої страшенні забої. Чуєш, як воно проходить крізь тебе шелестом тихим трави, неугавним голосом коників, хававканням та підпадьомканням перепелиним. І все те якесь любе та миле, привітне та рідне, і себе почуваєш, що ти тільки мала невеличка частина того Всесвітнього життя, що так розвернулось кругом тебе і заводи голосну свою пісню. І ти почуєш, що говорить трави на травині, про що сюрчить коник коникові, чого гукає перепел несамовито. То життя в йому говори, то воно шелестить і сюрчить і гукає, і твоє серце зливається з тим гомоном гуком, і стиха кидається, озиваючись до його. Так почувала себе Христя серед широкої просторості степу, серед теплого польового повітря, простуючи до розкішної деревини, з під якої здіймався сизий димок. Чого вона туди йшла? Кого вона там стріне? Вона не питала себе і в думці не мала, а так щось невідоме, наче магнітом, тягло її туди, і вона йшла. Ось уже їй видно, що та деревина темна зелена липа, товста й висока, широко розставила, мов руки, свої рясні гілки, від котрих густа тінь спускалася на землю. Ген від неї збоку купа багаті між двома сіжками, і на перекладині чорніють казанки, коли їх молода дівчина з переписаним сажею лицем зігнулася і, держачи ложку в руках, знай погляда то на той, то на другий. Сонце виткнулось за гілки, снопом пада на її чорну шию, незап'яту голову вона не примічає. Зате в холодочку, оперши спиною облипу, сидить ще не стара молодиця і, мугикаючи, корписа голкою якесь шитво. Чорнява дівчинка коло неї очей не зводить з блискучої голки. А по другий бік кучерявий хлопець спить, розвернувшись на м'якій травиці. Лице молодиці біле та повне. Одяг, хоч простий та пишний, тонка сорочка, штучно мережена квітками, червчата плахта з голубою попередницею, не те, що в дівчини, і сорочка товста, брудна, і тільки дві лихенькі дерги обвелися кругом стану. Так і видно, що дівчина наймичка, а молодиця господиня, і лице її христі якесь знайоме, десь вона бачила, та не пригадає. Христя підійшла ще ближче. Гляди, килино, не перевари, тихим голосом обізвалася молодиця. Дівчина посунула ложку в казан, захопила щерби і, подувши разів скільки на неї, сьорбнула. Ще господине раз закипи, та й буде. повертаючись до молодиці, сказала дівчина Гляди, не перевари, щоб не прийшлося лопатки скуштувати, знову сказала молодиця. І, усміхнувшись, зиркнула на дівчину. Погляд її темних очей зразу перескочив на невідому, що рукою подать стояла проти неї. Христя. скрикнула молодиця і, кинувши шитво, знялася з місця. Одарка! здивувалась Христя і кинулась до молодиці. Міцно вони обнялися і поцілувались. Дівчина, що була коло варева, дивуючись, поглядала на панночку, що невідомо де узялася, і тепер цілувала з її господиною. Боже, а я вже думала, до віку не побачу ніде Христі, скрикнула рада Одарка. Сказано гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком стрінеться. От не знав Карпо, коли на косовицю виїхати, та зостався дома. Бджоли рояться, так він коло їх. А як же він бажав тебе бачити, Христе, як навідалась до нас горпина та розказала, що ти за панночка була у церкві? Боже, як він шкодував, що не довелося побачити з тобою, побалакати. А ти бач, Христе, які великі діти у мене виросли. Ото Миколка спить, набігався по жарі, занемігся, сердешний. О, то Оленка, Оленка, пізнала тютю Христю, повернулася вона до чорнявої дівчинки. Христя підійшла до дівчинки і, поцілувавши в чорняву головоньку, сказала Пізнаєш Оленко, хто я? Оленка блиснула оченятами і, показуючи два рядочки своїх дрібних зубків, промовила Не знаю, не знаєш, отказала Одарка, узявши дівчинку за щічку. Це тьотя Христя. Мала ще тоді була ти, як тебе вона на руках носила. Оленка ще утішніше усміхнулася. Сідай же, Христе, сідай, моя голубко, повернулася Одарка до Христі. Та розкажи, як же тобі живеться. Бач, ти стала тепер якої і не пізнати. Христя, опускаючись коло Одарки на траву, глибоко й важко зітхнула. Чого ж ти так важко зітхаєш? Хіба не добре тобі? Не суди, значить, по обличчю, а ми, слава тобі, Боже, ти знаєш, ми те дворище продали, на другому вибудувались, викупились, та ще й земельку прикупили. Гріх Бога гнівити живемо, не тужимо. І люди нас знають, не цураються, Карпа титарем вибрали, слава Богу. Хазяйствечко, повна чаша. Оце луку найняли. Карпо, кажу, біля бджіл зоставався, а я до косарів виїхала. Миколка у школу ходить, тепер у нас і школа є. Уже вміє читати і писати. Раялою і Оленку дать. І батько таки намагався, та я подумала, навіщо їй та грамота? Тепер багато є тих грамотних, а їсти нічого. Хай краще приручається до хазяйства. Нашому братові і без грамоти багато діла. Обшити, обмити, дивитися, щоб господарство як слід ішло, бо хазяйство таке не додивися на шага, а втратиш на рубля. Чого ж ти мовчиш, похилилася, чому не розказуєш за себе? Ти плачеш? Христи, Христи, моя голубко, і вона, як дитину, пригорнула заплакану Христю до себе. Ходім, проходимось, тихо промовила Христя. Ходімо, голубко, ходімо, коли б ти знала, яка я рада тобі. Килино, чи не пора кашу здіймати? Ще трохи не впріла, відказала килина. Ну ну, гляди ж мені, пожалуйста, щоб косарі не сказали ото мудрі хазяйки і каші не вміють зварити. Дивися очима, а ми от трохи походимо. А ти, Оленко, посидь тута та стережи мого шитва. Тільки й сама гляди, не нашій матері такого, щоб не прийшлося розпорювати. Ми, дочко, зараз і вернемось, порядкувала молода та здорова Одарка, повертаючись то сюди, то туди. Кажи ж мені, Христе, розказуй все за себе, замовила Одарка знову, як вони удвох одійшли вже геть од липи і пішли по свіжих покосах. Не втаю нічого. Ти знаєш, як я тебе любила і люблю, і матір твою любила, і тебе за рідну сестру маю. У селі, як дозналися, що то ти у церкві була, горпина по всьому селу рознесла, та все проси, не кажіть, будь ласка, Федорові, як призналася, каже, що вона Христя, то мов мені ніж у серце вгородила. Так у той час і подумала, це ж вона за моїм Федором прийшла. Так ото як дозналися у селі про тебе? Нічого, кажуть, видно, вірою, правдою колісникові служи, що в такі шовки нарядив її. Одні завидують, другі лають, а я думаю, як можна другого судити, а про себе ніхто нічого й не скаже. Може, думаю, лиха година заставила ті шовки начепити. Може, коли б можна давнє вернути, то чоловік дав би одну руку одтяти, аби воно вернулося. Весело торохтить Одарка, ведучи вперед. А за нею Христя похилилася, іде, і, мов граблями, волоча за собою ногами свіжі покоси. Чого ж ти отстаєш, Христе? Ти знову плачеш? повертається, питає Одарка. Хіба воно справді так недобре тобі живеться? Кажи ж бо. Ох, зітхнула важко Христя, що мені казати тобі? Ти сама добре усе одгадала. Коли б ти знала, яка мене туга їсть, який жаль проймав. Після того разу, як побачила я у Мар'янівці, як своїми очима побачила своє давнє, не найду собі я покою. Усі люди, як люди. У всіх є про що клопотатися, об чим боліти, є те, що тягне до себе, життя скрашає. І в мене не без його, тільки другі ним живуть, а я ночами боюся пригадати. У других воно під боком, а в мене глибокий яр. Непроходимий яр нас розділяє. Я по сей бік. Воно по другий, і видно мені його, і мане воно до себе, і хочеться мені перейти. Та от і досі тиняюся, не знаходжу переходу, і не знайду, здається, ніколи. Так і тинятимуся, доки не пропаду або не звалюся у той яр глибокий. Христя зітхнула і замовкла. Щось не розберу я тебе, Христе. Про що це ти кажеш? Чого жалієш? За чим шкодуєш? Не розбереш? Трудно, те, Одарко, тобі розібрати. Добре тобі. Сама ти кажеш у тебе своє хазяйство, чоловік і діточки, а в мене. Оце шовкове ганчір'я, що почепили на мене, щоб я другим очі скрашала. І ніхто тебе не спитає, чи до душі воно тобі, чи по серцю носи та тіш другого. Все-таки я не розберу тебе, Христе. Тобі шкода, що в тебе нема свого господарства, чоловіка, дітей? Ні, не того, не того, замахала руками Христя, а того, що немає мені притулку на всьому світі. Та ти ж живеш, і дай Боже, всякому так жити, і не холодна, і не голодна, і зобута, і зодіта, умішалася Одарка, та Христя мов не чула або не хотіла слухати, і далі гукала. Немає нічого рідного, до чого б я прихилилася. Щоб мене привітало, гріло, немає того, про що б я сказала, оце моє, і ніхто його не одніме від мене, все чуже, і я чужа. Я, як та безпарна птиця, ношуся від деревини до деревини, від гілки до гілки, де б зобачити чуже гніздо і пересидіти в йому темну ніч. Яке діло їй, що та невеличка пташка буде гибіти під листям на дощі, аби їй було тепло й покійно, хіба ж це життя Одарко, хіба такого життя мені бажалося? Одарка задумалася. На її білому та повному личку лягла глибока думка, тонкі та рівні брови її сунулись докупи. І як подумаю про те, Одарко, знову почала Христя, як подумаю, то не знаю, де піділася, куди мені втекти, де сховатися, нікуди не втечеш ти сама від себе, нігде не сховаєшся, похитуючи головою, сказала тихо Одарка. Христю, наче холодом, пройняли ті слова. Що ж мені робити, Одарко, як бути? боязко замовила вона. І чого мені досі се ніколи на думку не сходило, а тепер з голови не вижену. Уже я думаю, чи не пороблено мені. У нас, ти знаєш, є баба Оришка, Кирилова жінка, страшна така. З першого разу вона мені відьмою здалася, і сни на мене такі поселила, страшні сни. У Мар'янівці як сміялися чогось, а вона й каже Не смійся, не смійся! Тебе горе жде, тяжке тебе горе жде? І з того часу, наче гарячим подихом пройняла мою душу. Чи не вона, бува, поробила що зі мною? Чи не вона заподіяла мені усе? Бог його знає, Христ. Бог його знає, може, й вона. Бувають такі очі, бувають і слова такі. Нащо ж ти держиш її коло себе? Хіба не можна її відіслати? Як же її відіслати? Як, сказала б своєму старому, невже він тебе не послуха? Він же, кажуть, кохає тебе, душі не чує. Христя задумалася. Пройшла скільки ступників мовчки. Це ззаду щось залопотіло. Мамо, мамо, почувся крик дідський. Одарка й Христя повернулися. Прямо до їх без шапки мчався хлопчик. Голова його розкуйдана, очі грають. Ось і Миколка, обізвалася Одарка, виспався сину. Чому ж не поздоровкаєшся з тітюю Христею? Чому не даси чолом? Миколка веселий підскочив до Христі і протяг руку. Та взяла його за голову і поцілувала у лоб. А який він великий виріс і не пізнати. А я вас зразу пізнав, отказав Миколка. Ох, хіба я все однакова і не постаріла? Ні, не постаріли. А ще, мов стали кращі, молодші. Одарка дзвінко зареготалася. О, ти в мене розумний. Тільки без шапки бігаєш по сонцю. А учитель казав, що по сонцю бігати здорово. Що панські діти бояться сонця, то такі вони бліді, замлілі. Одарка ще дужче засміялася. А що там килина робить? спитала. Килина уже поздій мала казанки, жде вас, щоб скликати обідать. «Так, ходімо, ходімо скоріше. Приспічила Одарка, повертаючи назад. Христя собі потяглася за нею. Мамо, і тьотя Христя будуть з нами обідати? спитався Миколка. Того вже, сину, не знаю, коли ласка її, то й пообідає косарської каші. Христя йшла ззаду і мовчала. Ви, мамо, попросіть її обідати. Хай вона з нами буде обідати. Та й за ліс попросите. Зря ви що батько казали. Підстрибуючи плеще Миколка, Тсс! засичала одарка, і густа краска вкрила її біле лице. Христя глянула на сина, глянула на матір і почула щось гірке та холодне, коли її серце повернулося. Їй здавалося, та щира привітність Одарки, та її вічливість, та шаноба мали за собою якусь скритну надію котру вона досі не показувала і котру так несподівано розмолов балакучий Миколка. Христю, як не просила й не благала Одарка зостатися обідати з нею, не зосталася. А, розпрощавшись, похилила луками додому. А яка пишна тьотя Христя, як панночка? Я брехав, коли казав, що пізнав її. Я її зовсім не пізнав. Плескав Миколка матері, стрибаючи на одній нозі, коли вона вернулася під липу. Геть, осоружний!» – скрикнула мати і сердито подивилася на сина. Хіба ніхто не знає, який ти брехун? І не пізнав, кажеш, а зараз розклепав усе перед нею. Яке тобі діло було патякать, про що наказав батько? Сама я без пам'яті або не знаю, коли що сказати. Дурень. Червона та сердита, вона почала куштувати кашу. І трохи не солона, а куштувала, кажеш, гримнула вона на килину. Я ж мов до смаку солила, несміло отказала та. До смаку, добрий у тебе смак, дай солі. І по цілій жмені вона буркнула в той і другий казани. Хоч потім косарі, зійшовшись на обід, і казали, що каша з сільцею, та одарка не чула. Зігнувшись над своїм шитвом за товстою липою, вона думала: Уже мені оці діти! Що не задумаєш? Як не крийся від них, а вони зразу усе розплещуть? Ну вже й діти!